В школу хочу, ну потому що я вчитися хочу. Сашко – майбутній першокласник, а мати вже переймається. Ну, за отношения між... Ну, как бы детьми. Вот. Ну, сложности там в характере, ну, в учебе. Менше тривоги. Психологи радять перед навчальним процесом всіляко підтримувати дитину. Возможно, є смисл начать підготовку к учебному году з поиска там красивой канцелярии, какой-то одежды, ещё каких-то вещей, встречи с друзьями или с учительницей и так далее, с приятных моментов. Если же там внутри паника, о, стоп, здесь точно она вам не хороший советчик. Першачків можна знайомити зі школою і в ігровій формі. Здесь буде замечательно грати з ребенком, да, і давати йому роль учителя, зобразити, давати йому роль якраз і ученика. Не перевантажуйте малят книжками. Усюди помірність, за словами фахівців, вже на часі привчати дитину до шкільних буднів. Важливий режим. До того ж, для дітей різного віку. Звичка вчасно вставати, звичка приймати ранковий душ, звичка харчування якесь зранку, бажано, щоб воно було здорове харчування. Вчасно дитину треба привчити до своїх обов'язків, тобто це вдягнутися, зачіску зробити. У школі адаптуватися важко в перші тижні, каже Карина. Усе через яскраві спогади про літо. Літо на морі, у Кресної, то потім, ну, додому там їздили, гуляли везде. Артем хоч і гарно відпочив влітку, вже скучив за школою. Там учителя добрі, оцінки хороші. Ну, от коли за поведення, от там два, такого ніколи не було. На літніх канікулах пані Світлана самотужки займалася і сином. Він відмінник. Оцінки стимулюють хлопця. Психологічно ми якби вже готові. Практично одежду купили. У нас діловий стиль. От зараз направляємося за тетрадками. Аби швидше звикнути до уроків, діти пана Ігоря займаються з репетитором. Менший син наш, він вже якби йшов в школу, він вже вмів навіть писати. Так от. А, ну, Софійка ще год переді, тому сподіваємося, що наверстає. Ключ до серця дитини у щирому спілкуванні, розповідають фахівці. Аби малеча вам довіряла, не принижуйте її, уникайте сварок. Адже це може призвести до агресії та небажання вчитися. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».